Протягом 20 днів учасники антитерористичної операції матимуть змогу не лише поправити своє здоров'я, а й отримати необхідну інформацію, зокрема щодо соціальних гарантій, які надає статус ветерана війни. На Вінниччині розпочав свою роботу семінар для захисників територіальної цілісності України. Представники відповідних департаментів та установ надаватимуть атовцям інформаційно-просвітницькі консультації, а медики обласного госпіталю ветеранів війни забезпечать необхідну медичну та психологічну реабілітацію. Поетапно це все буде плануватися на протязі 20 днів. І будуть відповідати керівники різних департаментів. Хлопці будуть задавати свої питання, тому що вони потім будуть доносити всю інформацію, яку вони тут отримують, до своїх членів спілок. І от таким чином, то що, ну от, може, хлопці деякі не знають свої права, які є, ну і новшества, які вводяться, наприклад, на сьогоднішній день. Кожен департамент відповідає за свій певний напрямок роботи. Чи то земельний? Земельний відповідає по тих питаннях, в яких у вас багато є по землі. Чи то фінансовий? Він фінансує ту чи іншу програму, і він має чітко розпланувати і розказати, як вона фінансується, як використовуються бюджетні кошти, тому що зачасту є багато нерозуміння, як використовуються кошти, що ми можемо робити, що ми не можемо робити. Ми будемо залучати спеціалістів, які будуть давати чітку відповідь, і знову ж таки, згідно ваших запитань, ми будемо формувати нові програми чи вносити зміни до програм на наступний рік.